Ми розпочинаємо процедуру зовнішнього незалежного оцінювання. Це предмет, який входить до складу обов'язкових в переліку історії України чи математика виноситься. І це предмет, який займає третє місце по кількості зареєстрованих. Здають завтра різні категорії. Це випускники загальноосвітніх навчальних закладів, випускники коледжів вищої освіти, випускники закладів професійно-технічної освіти і є випускники минулих років. Тобто різні категорії складають ЗНО. Ми радимо звертатися до паспортних столів, до закладів поліції для того, щоб взяти довідку, яка посвідчує те, що посвідчення особи у вигляді паспорта, воно є втраченим, тому що обов'язково для проходження до пункту тестування. Кожен учасник зареєстрований ЗНО повинен обов'язково показати сертифікат і посвідчення особи. Тому ця довідка буде можливістю пройти до пункту тестування.